Попередній директор школи цього року вийшла на пенсію, і виконуючим обов'язки було призначено Галько Наталію. За словами педагогів, без жодних попереджень до них в школу завітали представники районного відділу освіти з новопризначеним директором. Повідомлено було тільки півгодини тому, перед тим, як приїхали. Я знаю, що була, пройшла вся процедура на Галько Наталію Михайлівну, що вона є як на даний момент як керівник. Чого? Я прийшов, я зразу спитав, є якісь причини, якісь до неї якісь є питання, що щось там не справляється, або що щось то. Ні, то нічого, не голову пустили, нічого не знають. Педагогічний колектив обурився, що без жодних обговорень, узгоджень та попереджень їм призначають керівника. Батьки та місцеві депутати повністю на боці педагогів. Діло в тому, що не обговорили ні з колективом, ні з сільською радою, ні з депутатами сільської ради. І от таке вийшло, що чужу людину привели і хотіли представляти. Колектив школи Залужанської дуже великий і прекрасний колектив. У нас старший син випускник був, я дуже задоволена роботою цього колектива. І не розумію, чому така ситуація, тому що є багато вчителів у школі, які можуть дійсно бути директорами. Починаючи з колектива, нікого не повідомили. Я не знаю, у яких роках так робилося. Приводили і нікого не звідали, не питалися. Чому так зробили? Треба було зробити якісь збори, загальношкільні, хоча б з кожного класу батьківський колектив запросити, обсудити кандидатуру, як уже Анна Іванівна говорила. Робиться безпреділ великий. Завуч по навчально-виховній роботі вже протягом 20 років у даній школі. Покоління моє, тут батько був директор, мама, і всі працювали в даній школі, я з учительської династії. Таку процедуру, як ми пережили тільки що, я бачу вперше. Такого ніколи не було. Не менше обурень викликає і особа новопризначеного директора. За словами педагогів, він працює у сусідній Макарівській школі і чому не претендує на посаду директора там, для них загадка. Ми ж його прекрасно знаємо, хто він є, що він є і як він працює. І чи може така людина очолювати школу? Бути хорошим учителем, а бути керівником – це дві різні речі. Так як наказ і призначення є його заява. Пишучи заяву, Сергій Федорович, ви прийшли в колектив, ви питали, чи буде колектив з вами співпрацювати. А він каже, чого би і ні, я керувати буду. Уроки собі залишу в сусідній школі, а керувати буду. Та виявляється, керувати може хоч хто. Ми не були б проти, якби призначили конкурсну основу. Нехай він буде одним з кандидатів. Сільський голова телефонував очільнику Мукачівської районної державної адміністрації, і той повідомив, що теперішнього виконуючого обов'язки директора зняли за низькі показники успішності учнів. Хоча якщо вона була призначена 26 серпня, а навчальний процес триває 3 тижні, про які оцінювання результатів успішності може йти мова взагалі. Вчителям це не зрозуміло. Тож обіцяють не зупинятися, адже вже зібрали підписи батьків та педколективу, і в разі чого звертатимуться до керівників області.